Молоді таланти в нашій студії. Це програма «Ранок» на Алтаві. Будемо продовжувати. Так, поговоримо про архітектуру з Ольгою Петлюх, талановитою архітекторкою, яка от зараз нам розкаже. Доброго ранку. Доброго для початку. Ранку. Розкаже про конкурс, масштабний конкурс, який відбувся не так давно, коли відбувся, і що це за конкурс, розповідає. Будемо знайомитись з полтавцями тебе, Оль. Так. Розповім про цей конкурс. Цей конкурс почався ще восени, він проходив півроку, тобто це були три тури. В першому потрібно було зробити елемент благоустрою, в другому турі це потрібно було написати есе, хто я, чим займаюся, навіщо мені архітектура і чому я саме її обрала і що я досягла на сьогоднішній день. І третій етап – це він був найбільший, тобто якщо ми там робили за одну ніч елемент благоустрою, то тут цілий місяць здавався. Нам потрібно було обрати будь-який парк або сквер і зробити проєктну пропозицію, як я бачу цей парк. Як його можна модернізувати, так, правильно? Що ти взяла, яке місце за основу? Наш дендропарк. Дендропарк, так? Так. Ти запропонувала проєкт, як можна його змінити? Як можна його досконалити. Досконалити, так? Так, адже ну, змінити навіщо? Там дуже гарна природа, дуже багато дерев. Єдине, що хотілося б оці от хащі, які зараз там існують, їх трішки облагородити, можливо, навіть хворі дерева вирубати і замість них посадити нові. Адже якщо хворі дерева, воно ж розповсюджується на інше. Mm-hmm. І хочеться, щоб люди дбали про цей парк. Тобто в рамках конкурсу ти запропонувала трошки вдосконалити дендропарк, правильно? Так. Ну, бачиш, крім підходу, як зі сторони архітектора, ще з екологічної точки зору. Розкажи ж про результат конкурсу. Результат взагалі-то було зареєстровано 2000 студентів з усієї України. До фіналу пройшли 88 і до Мілану поїде 30. 30, так? В тому числі і ти. Да. Ми тебе вітаємо. Це я одна. З Полтави одна, так? Це саме за цей проєкт реконструкції дендропарку, так? І коли відбудеться поїздка? Поїздка відбудеться саме цей от форум буде з 12 по 15 березня. Поїздка з 11-го до Мілану. Так. Ну, будемо чекати тиждень фотографії, так? Тиждень залишився, так, звичайно. Що буде відбуватися на форумі? Буде знайомство з провідними архітекторами світу. Також це Architecture Expo, буде виставка. І будемо оглядати сам Мілан, архітектурні надбання його. Наступна поїздка повинна бути в Барселону, якщо подивитися ще так, такі архітектурні, найголовніші будівлі взагалі світу. Та я планую не тільки в Барселону, ще далі. Побачити весь світ. Далі, так. Так. Ми от зараз бачимо, у нас тут на столі, покажемо глядачам, є твоє портфоліо, так? Угу. Це пропозиції, які ти пропонуєш зробити так. Це, я так розумію, парк, так? Так. Ми зараз покажемо, що це глядачі. Це парк Пушкарівська балка. Ми робили разом із моїми одногрупниками, було 4 чоловіки, ми його представляли на Шевченківській раді, цей парк. О, це ви це запропонували, проєкт... так? Так, і хочуть його в майбутньому зробити. Тобто ця пропозиція буде вже розглянута і дійсно так. Планується реалізувати її, так? О, взагалі, чому вирішила стати архітектором? Так, такі питання, мене так всі про це запитують. Я десь вирішила, напевно, в класі 5-му, що я хочу або бути архітектором, або бути хірургом, або патологоанатом. Складні, насправді, для дівчини це такі складні, як мені здається, професії, так? Але якщо дійсно є мета, то коли дівчата йдуть до неї, то результат 100% позитивний. Добре, що ти це розумієш, Влад. Бачимо також бізнес-центр Hotel & Spa. Це також пропозиція, так, твоя? Чи... Так, ну, це мій курсовий проєкт, це на третьому курсі. Взагалі-то територія – це наші гожули.
Можливо, колись там таке буде. Ну, це віра в краще, мабуть. Ну, а круто було б так, якщо в Гожулах такий виріс бізнес-центр. Декілька таких, наприклад, різних сучасних будівель, воно б дійсно прикрашало і робило б наше місто сучасним. Угу. А ще до проєкту, який переміг з приводу дендропарку, як думаєте, можливо це втілити в життя? От буде він втілений в життя, навіть так? Дуже б хотілося б втілення того, що, наприклад, я дуже хочу, щоб в дендропарку з'явилася бруківка. Угу. Саме елементарне – бруківка, велосипедні доріжки, щоб почистити озера. Там можна купатися навіть, там дуже багато водоймищ. Чого так ставляться до цього наша влада, і не зрозуміло, чому там так захаращено. Адже хочеться величезний парк, хочеться туди приходити, хочеться туди гуляти з дітками, але у погану погоду туди не підеш. Тільки якщо там добра, гарна погода. Але все ж таки ми будемо впевнені, що твої проекти і проекти молодих архітекторів, вони будуть все ж таки реалізовуватися. Тому що в них не можна не закохатися. Одразу бачиш на фото і вже бачиш, як ти гуляєш там тим парком. Ну не знаю, як ти, ну я вже перенеслася. Як взагалі відбувається ось від ідеї до реалізації, так? Ну до завершення проекту в плані, навіть не те, що він реалізувався, а от хоча б, я не знаю, скільки це розроблено, без, так? Скільки безсонних ночей. Так, ну, наприклад, ось щодо конкурсного проєкту. Від ідеї до того, як ти вже перемогла в конкурсі, скільки часу пройшло? Пройшло 2 неділі, 1.5. Так, тобто щоб, якщо не спати і отак за 2 тижні ти повністю розробила, прорахувала. Я не знаю, як це правильно, промалювала чи... Ну, це проєктна пропозиція. Тут проєктна пропозиція. Більш промалювала і щось створила своє. А, тут тобто, прорахунків точних нема. Тобто спочатку архітектор робить... Ескіз. Пропонує. Якщо, наприклад, замовник того ж парку погоджує, потім йде вже... Більш детальна, да, так, розробка? Так, детальний план. А, все зрозуміло, тому що ми ж такі нюанси не знаємо. Тому я впевнений, що це буде і глядачам цікаво. Тобто спочатку надається пропозиція, так? В там якомусь, в короткому виді, не знаю, як це правильно сказати, так? Ну, в короткому чи в обширному, дивлячись, який це об'єкт. Але не детально. Можливо, це може бути і деталь. Наприклад, я розробила ось елемент благоустрою. Ну, наприклад. І я подаю, що я хочу саме в цьому парку отакий от елемент благоустрою. А далі вже наступний етап – це прорахування цієї конструкції, скільки коштів туди піде, ну і так далі. Ну, от уже, власне, бачимо тут структура самої будівлі, як це все буде. Правильно. Ну, мабуть, архітекторам неозброєним оком зрозуміло, що і до чого. Через яку програму працюєш, моделюєш це все? Третього курсу взагалі-то нам не дозволяли користуватися програмами, взагалі комп'ютером у нас в університеті. А потім, коли вже на дипломному проєкті постало питання, а як же робити сам диплом? Вручну? Ні. І тоді у мене був дуже швидкий курс вивчення комп'ютерних програм за півроку. Це Archicad, AutoCAD, 3D Max, Photoshop. Так, і саме в цих програмах я зараз і працюю надалі. А до цього, тобто, все промальовувалося вручну, писалося вручну? Навіть ось ці кольорові, я там розумію, якщо схеми, так, розрахунки, а якщо кольорові ось малюнки, так. Як... Також... Це все вручну, малювали, так, робили перспективу. Тобто і треба було все промалювати, так? Да? Взагалі, які в тебе плани на майбутнє? Крім Мілану. Мілан ми вже зрозуміли, а потім де плануєш себе реалізувати? А потім хотілося б поїхати попрацювати за кордон рік, не більше. Рік і... Щоб досвіду набрати. Щоб досвіду. Подивитися, чому... Там проекти реалізуються, як вони це роблять, які у них норми. І потім приїхати в Україну і залишитися, адже ну, потрібно піднімати Україну. Навіщо все виїжджати? Все ж таки ти плануєш, це достатньо, я тобі скажу, європейська така тенденція, коли молодь їде навіть в іншу країну для того, щоб там подивитися, як там працює, так?
взагалі вся ця структура, ну, у кожній професії своя, потім повернутися і вже працювати в своїй країні? Ну, в будь-якому разі повернутися і саме от робити такі дива саме у нас, тому це вже це плюс величезний. А взагалі твоя мрія яка? Можливо, якась цікава будівля чи такий проєкт якийсь крутий? Ну, моя перша мрія – це я хочу, щоб збудували по моєму проєкту якусь будь-яку будівлю, і це я буду ним пишатися. А далі буду ще вище і вище ставити свої цілі, мрії. Тобто зараз найголовніша в тебе мета і мрія, так? Але все ж таки ми кажемо, що мета. Всі так, мрії мета. Треба все розписувати, щоб мрія ставала все ж таки цілями. Все ж таки найголовніше зараз, щоб одна будівля вже була побудована по твоєму проєкту. Так. Можливо, власний будинок? Про це думали? Власний – це не то. Не то? Власний – це, так, власний – це є власний, але хочеться, щоб ця будівля приносила майбутнє, яку побудують, приносила користь людям. Хочеться, щоб туди не тільки я приходила та мої друзі, а усі жителі Полтави, наприклад, або України. А що це може бути? Ви вже думали? Що саме? Ну, наприклад, там є останнє. Угу. Давайте подивимось. Це громадська будівля. Це так? Шишаков. Так, це був замовний проєкт. Показую глядачам. Угу. Замовний проєкт, ага. Тобто вже є люди бажаючі так побачити. І що це? Це громадська будівля, де є бібліотека, конференц-зали, концертний зал, дитячі зали розважальні. Тобто цілий комплекс, так? Ми тобі бажаємо, щоб всі ці цілі, вони все ж таки були досягнуті, щоб Мілані отримала максимум досвіду, щоб все ж таки поїхала за кордон, набралася досвіду, і потім такі дива, такі дійсно класні проекти реалізовували в Україні. Ми готові пишатися і вже пишаємося перемогою, бажаємо здобутків майбутніх. Ну, програма «Ранок на Полтаві» продовжується. Ольга Петлюх сьогодні спілкувалася з нами. Бачите, які в нас молоді, активні полтавці. Ми впевнені, що наша країна з кожним роком буде завдяки молоді ставати все краще і краще.